А от там тихо, настільки тихо, що ніхто ніяк не може вспокоїтися. Це стосується Британії, стосується Лохнеського чудовиська. Там наразі оголосили наймасштабніший за 50 років пошук. Для експедиції використають дрони з інфрачервоними камерами, які будуть літати над озером Лохнес та гідрофон для виявлення підводних звуків. Таким чином науковці хочуть отримати докази існування чудовиська та дослідити природні явища, які відбуваються на поверхні озера. Дослідження проводитимуть в останні вихідні серпня. Варто зазначити, що подібні масштабні пошуки чудовиська в Лохнес відбувалися у 1987 році. Тоді було зроблено знімок, на якому видно створіння. Дослідники кажуть, воно схоже на динозаврів, а 4 роки тому вчені припустили, що Лохнеське чудовисько, ймовірно, є гігантським вугром. Чесно кажучи, краще б ці безпілотники передали нам. Ми знаємо, як виглядають чудовиська, щоправда, це руські чудовиська, і, в принципі, вони б нам дуже допомогли їх зупинити.